Для укриття населення в місті створено фонд захисних споруд. Він включає в себе 125 – це сховища, протирадіаційне укриття, а також приміщення або укриття, які пристосовані під протирадіаційне укриття, та найпростіші. У нас повністю система, якщо взяти по площі міста, то у нас розгалужена система по всьому місту. У нас сховища є, підшипниковий завод, у нас є КРЗ, там є кілька сховищ. Під драмтеатром у нас є укриття, яке можна також використовувати. При загрозі військового конфлікту або при веденні бойових дій в особливий період, то населення підлягає евакуації і вивезенню в безпечні райони, які визначаються Міністерством оборони.